Ольга народилася у Полтаві. До Франції вона приїхала навчатися туристичній справі. І це її перша робота. Перевага Олі перед місцевими – знання російської, української мов. У французьких Альпах вона працює JO, тобто милим організатором. Перша робота тут вийшла, мене взяли. Потому что в Club Med сейчас очень много русскоговорящих приезжает с Украины, с России, даже с Израиля. И у них не хватает как раз людей, которые говорят порой на русском языке. Так что я думаю, у меня работа здесь, она найдется. JO вигадали ще 60 років тому. Це ніби обслуговуючий персонал готелю. Але не все так просто. Їхнє завдання – відпочивати разом з вами. Цілодобово. Ольга зранку зустрічає гостей на ресепшені, вдень робить коктейлі у барі, а ввечері виступає на сцені. Нашій системі вже 60 років, і ще з самого початку наші JO, это наши аниматоры, жантье-организатор. Они как бы есть самыми как бы, главными участниками и в отеле, которые создают атмосферу. То есть они создают всю главную атмосферу в отеле, очень как бы, дружелюбную. У нас идет как бы такой мультикалчер, тоже концепция. Графік у JO ненормований, репетиції проводять пізно вночі, коли туристи лягають спати. Ольга каже, важко було тільки 2 тижні, а зараз вона навіть не почуває себе тут на роботі. Вона просто допомагає відпочивати туристам. Працюючи тут люди, вони не вважаються персоналом. Тобто ми вместе едим, мы вместе развлекаемся, хоть мы и развлекаем гостей, понятное дело, но мы как бы вместе, все вместе живем. Таким чином тут працюють усі, від інструкторів до прибиральниць. Керівництво курорту переконує, відпочивальникам така система більше до душі. Сам персонал теж задоволений, адже отримують практику в усіх туристичних сферах, та й на зарплату не скаржаться. Заворіазу, Франція, Олена Халік та Іван Довганик. 5 канал.